програми «На часі» на телеканалі «Віта». Я Лариса Бондар. Вітаю і із задоволенням представлю гостя студії сьогодні. Це радник міністра юстиції України та народний депутат України Ігор Алексєєв. Пане Ігоре, вітаю вас у Вінниці безпосередньо і студії програми «На часі», зокрема. Вітаю вас. Отже, коли говорити про Міністерство юстиції і ті ініціативи, які воно впроваджує, то одна з останніх, яка сьогодні абсолютно у всіх на слуху, це чесна платіжка. Відповідно до постанови Кабміну 26 червня було прийнято граничну вартість тепла. Одна гігакалорія тепер має коштувати не більше, ніж 1400 гривень. А коли говорити про гарячу воду, то куб гарячої води безпосередньо у квартирах, де є сушарки для рушників, так, має коштувати 83 гривні. І от звідси постає питання, коли у моїй платіжці сьогодні куб гарячої води 90 гривень, чи можу я розраховувати на те, що вже в наступному місяці я платитиму менше за гарячу воду, ну і відповідно мої сусіди також? Дякую вам за запитання. Насправді ви підняли питання, яке, мабуть, стосується не тільки вас, жителів цього міста, а 100% стосується жителів всієї країни. Тому що питання тарифів, питання ціноутворення, воно надзвичайно гостро стоїть перед українцями. І чому народилось таке рішення уряду? Чому ми говоримо зараз про 1400 гривень і гранична ціна для гігакалорії? А насправді цю цифру не всі звертають на неї увагу. Всі звикли, що газ коштує стільки, 8,50, зараз він знижений в тариф. Але почали отримувати запитання по всій країні. Скажіть, будь ласка, у мене квартира 50 квадратних метрів, чому я плачу, умовно, 1000 гривень? А сусід з Івано-Франківської області платить за неї 700 гривень. В чому різниця, якщо газ однаковий? І цікаве запитання. Да. Тут постає питання, чому? Одні платять більше, інші менше. У нас що, виходить... погодні умови різні, чи газ, газ же однаковий? Однаковий. Так. Тому, коли почали аналізувати, з'ясувалося, що в окремих регіонах місцеві теплокомуненерго, місцеві постачальники тепла, які дуже часто зареєстровані на офшорні компанії, здається, в Чернігові структура зареєстрована на кіпрську компанію, ставлять абсолютно, відверто скажу, з повітря ці тарифи. І десь 1200-1300, наприклад, в Вінниці, здається, 1300 тариф, а в Києві 1800, в Смілі 2100, Черкаська область, в Тернополі 1900. Тобто абсолютно діапазон різниця. І рішенням уряду встановлено гранична межа 1400 гривень. Ви прорахували, скільки тепер зможуть економити люди, ну, принаймні ті, які платили більше? І все ж таки питання, чому вони платили більше? Хто винуватий у тому, що платили по завищеним тарифам? Щоб кожен зміг прорахувати, Міністерство юстиції запустило на своєму сайті калькулятор. Ви заходите туди, обираєте одну з послуг, якщо у вас є лічильник, ставите галочку в одному місці, якщо немає, в іншому, пишете, який тариф ви оплатили, просто платіжку, і можете за 2 секунди побачити, скільки ви будете економити. Я взяв інформацію, яку я платив в Києві, і економія складає близько 380 гривень, тобто 23% кияни повинні будуть платити менше. Що я маю тепер робити з цими цифрами, коли прорахую через калькулятор і буду знати, скільки я маю платити, а теплопостачальна організація продовжить мені так само, як за гарячу воду, і надалі виставляти ціну за підвищеним тарифом. Що мені робити? Дивіться, і саме тут важливе питання, чому саме Міністерство юстиції, там не Міністерство енергетики, Міністерство регіонального розвитку, фактично відповідальне за цей напрямок і відповідальне за реалізацію урядового рішення, впроваджує проект «Чесна платіжка». Тому що в Міністерстві юстиції є система безкоштовної правової допомоги по всій країні. І в вашому конкретному випадку, або про випадку якогось телеглядача, наприклад, по Вінницькій області, в місті Хмільник, в місті Могилів-Подільський тариф так само 1700 з чимось гривень. Тобто вони теж повинні відчути різницю на опаленні. Ви, як житель Вінниці, відчуєте зміни по, наприклад, гарячому водопостачанню. Ми відверто сподіваємось, що місцеві постачальники добровільно приведуть тарифи до граничних показників, які встановлені в уряді. Бо, чесно скажу, знову ж таки, можна від них почути тезу.
це економічно необґрунтовано, це неможливо, це піар і далі бла-бла-бла. У мене тоді до них просте питання. Скажіть, будь ласка, чому в Івано-Франківську це можливо? Чому в Одесі це можливо? Чому у Вінниці по теплопостачанню це можливо? А в Києві, в Тернополі, Хмельницькому, Черкасах і в багатьох містах це але можливо. Як конкретно впливати на ці впливати для цієї ситуації проста і зрозуміла. Міністерство юстиції вже підготувало, і на сайті Міністерства юстиції є вже шаблони документів, які зараз, в принципі, кожен громадянин може подати з вимогою перерахунку. І далі, якщо перерахунок не буде здійснено, то для таких громадян буде, я переконаний, надаватись безкоштовна правова допомога для можливих звернень суду, для оскарження і змушень, з вимогою, щоб змусити таких постачальників перерахувати тепло. Але я відверто сподіваюся, що все ж таки вони трохи знизять свої апетити і подумають все ж таки про інтереси населення, інтереси громадян, так як подумав про це уряд. Тому що завищені тарифи – це просто обкрадання населення. Тобто, коли людина не побачить зміну у своїх платіжках, вона повинна звернутися до центрів безоплатної правової допомоги. І там їй нададуть відповідну… Абсолютно вірно. Зараз людина може побачити, перевірити, яка буде інформація. В принципі, можна ініціювати відповідні звернення щодо перерахунку. Бо опалення, наприклад, у нас є ще час, щоб люди підготувались і постачальники привели ці тарифи, бо опалення у нас з жовтня місяця, зараз ще є час. Але якщо раптом хтось буде зловживати, Міністерство юстиції буде надавати таку допомогу і буде забезпечувати захист інтересів громадян, в тому числі і перед цими постачальниками. Наразі є ще одна вимога уряду до Міністерства юстиції. Наскільки мені відомо, ви до 15 липня маєте оприлюднити у себе на сайті безпосередньо інформацію про всі теплопостачальні підприємства, які є в Україні, хто їхній власник, хто ними керує, навіщо і що це дасть безпосередньо людині, що вона зможе з цього які висновки зробити. Ну, у нас просто для це як засіб певного такого стимулювання до цих теплопостачальників, які знаходяться в приватних руках, щоб люди знали, що такий місцевий барон чи місцевий олігарх, який володіє цими тепловими мережами, енергогенеруючими компаніями, фактично наживається на громадянах, завищуючи їм тарифи. Тобто людина конкретно зрозуміє, хто на ній в цій ситуації, кому вона платить зайві гроші. Вірно. Цей реєстр, скільки вже відомо, відкритий, і на сайті Міністерства юстиції можна побачити цю інформацію. Коли говорити ще про ініціативи Мін'юсту, то останнім часом в Україні їх впроваджено надзвичайно багато, це моя особиста думка. Ми знаємо і про ті ж самі центри безоплатної правової допомоги, про які говорили щойно, про можливість зареєструвати дитину безпосередньо у пологовому будинку, так само вона з'явилась абсолютно нещодавно, про можливість реєстрації шлюбу за добу, про open space, відкриті офіси. На вашу думку, із усіх ініціатив і реформ, які впровадив Мін'юст, яка є найбільш вдалою, чим, можливо, найбільше пишаєтесь або задоволені? Знаєте, ви згадали про ті реформи, які впроваджує Міністерство юстиції за ці роки. Я складно виділяти окремо з них, тому що, як на моєму досвіді, кожна з цих реформ комусь допомогла. Комусь спростила отримання послуги, отримала результат, і людина відчула якість комунікації з державою. Але якщо вже ви ставите таке питання, то, скоріш за все, я вибрав би питання щодо захисту інтересів дітей. Це чужих дітей не буває. Законопроект, який був розроблений урядом в минулому році, проголосований в парламенті, який суттєво, просто в десятки разів поліпшив ситуацію по стягненням боргів по аліментам. Чи можемо ми говорити про якісь конкретні суми? Скільки грошей вдалося повернути дітям, їхніх грошей, законних їхніх грошей? Про ті частини закону, які видалися найбільш дієвими, от ті обмеження, які запропоновані для аліментників? Цифри насправді є красномовними. Чому вже стягнуто 7,6 мільярда гривень? То шалені кошти. Чому такі цифри великі? Тому що борги по аліментах накопичувались не місяць, не два,
навіть не роки. Є у нас рекордсмени, які накопичують борги по аліментам по 12-15 років. Тобто, фактично, дитина вже отримує, скоро стає повнолітньою, а так і не отримувала жодної копійки. І через 15 років, завдяки цьому закону, вдалося стимулювати батька цього, аби матір повернути те, що він винен дитині? Ну, у нас є сотні випадків, коли боржники приходили і погашали заборгованість разово за 15 років. 12-15 років – це ось, ну, можливо, десь більше, я просто не пригадую. Ну, 15 точно є декілька випадків, ну, з десятки, де людина, який встановлював заборону виїзд за кордон, або керування транспортним засобом, стикалася з обмеженнями, приходила і одномоментно погашала борги по аліментам. Це сотні тисяч гривень разові платежі. Я останній приклад, і це красномовно доводить, що перед законом всі рівні. Заможна людина з середнім заробітком, там немає заробітку достатнього, всі повинні виконувати закон. В Києві буквально на минулому чи позаминулому тижні державний виконавець прийшов до боржника, арештував, описав яхту приватну цієї людини. І цей водний транспортний засіб вже незабаром буде виставлений на торги і буде реалізований, ці борги будуть погашені. Аналогічно теж кілька місяців назад до одного з боржників прийшли, реалізували і вже продали червоний Феррарі. Ці борги пройшли. Ми говоримо про те, що закон виявився от настільки дієвий, чи можливо впровадження цих норм і в інших питаннях, там де є борги, так, для вирішення інших якихось питань, пов'язаних, ну, от з боргами або з недотриманням закону? Чому не розповсюджують цей закон далі? Насправді, чому така ефективність закону? Тому що закон давав дієві механізми, дієві важелі впливу безпосередньо державного виконавця. Не суду, не судді, не якогось іншого, а саме державного виконавця. Чому державний виконавець був зацікавлений виконувати цей закон? Дві причини. Причина перша – те, що у нього нарешті з'явилися дієві механізми, а не раніше, як він складав документи, оформлював вимогу, і вона десь губилась. Тепер це реально працює. Це перша позиція. Позиція друга. У державного виконавця тепер є мотивація, зацікавленість, тому що він отримує відсоток від виконавчого збору, який нараховується на борги. Тобто є борг 100 тисяч гривень, 10 тисяч гривень є виконавчим збором, понад норму, понад той борг. І з цієї виконавчого збору, який частина йде в бюджет, частина йде на мотивацію державного виконавця. Людина зацікавлена працювати, людина зацікавлена працювати чесно, відповідально. Вже ніхто не говорить ні про які хабарі, відкати, тому що у нього є варіант. Десь, можливо, отримати в конверті $300, потім його схоплять за руку. Або він може ці кошти реально заробити, якщо встане, пропрацює, виконає те, що він зобов'язаний, і держава його буде мотивувати. Але щоб ці механізми, які є у законі, можна було впроваджувати на інші питання, не лише аліменти. Потрібно? Що для цього потрібно? Потрібні законодавчі зміни. Я думаю, що Міністерство юстиції подумає над такими кроками. Я як парламентар однозначно їх підтримую, оскільки був свого часу розробником, одним з співрозробників цих законопроєктів. Тобто, щоб на інших боржників, наприклад, по господарських, по комерційних справах, можна було розповсюджувати ті ж санкції. У мене єдине, знаєте, застереження, що я не впевнений в наших депутатах, які проголосують, тому що, скоріш за все, багато наших депутатів входять в боржниках, чи перед банківськими структурами, чи перед кредитними структурами. І зараз у них є в таких випадках 100% шлях, що їм заборонять виїзд за кордон. Я думаю, що так, багато кому це не подобається. Пане Ігоре, ми вимушені перерватися на одну хвилину на рекламу, і за хвилину ми повернемося.
Це програма «На часі» на телеканалі «Віта». Я Лариса Бондар. Нагадаю глядачам, ми продовжуємо спілкуватися із радником міністра юстиції та народним депутатом України Ігорем Алєксєєвим. Пане Ігоре, ми зупинилися на законі «Чужих дітей не буває». В продовження теми саме відповідального батьківства надзвичайно багато ініціатив міністерства пов'язано саме з питаннями, пов'язаними з дітьми. От одна із таких іще ініціатив – це виплати, можливість отримати з державного бюджету виплату або відшкодування тих витрат, які люди, які мають дітей до 3 років, мають, коли беруть няню. Чи не здається вам, що таким чином ми дещо, можливо, руйнуємо інститут сім'ї і що стимулюємо мам, які мають маленьких дітей, залишати їх в ранньому віці вдома і йти на роботу? Чи все ж таки в цьому є позитив? Знаєте, ми в даному випадку, це не Міністерство юстиції, Міністерство юстиції фактично є виконавцем, це урядова ініціатива, одна з яких покликана сприяти, створювати економічні умови для підтримки молодих родин, допомоги на дитину. І, знаєте, тут можна ж говорити про які цілі переслідуємо. Я вважаю, що в даній ситуації уряд переслідує основну, єдину правильну мету – це підтримка молодих родин. Що таке? Тобто це можливість мамі обирати. Хоче – працює, хоче… Абсолютно вірно. Хоче – працює, хоче… Залишається декретні. Да. І цей крок щодо надання компенсації по догляду, так званий проєкт «Муніципальна няня», це вперше за роки незалежності. Ніхто такого ніколи не робив. Звичайно, можна сказати, що цієї компенсації недостатньо на покриття всіх витрат. Я абсолютно погоджуюсь. Але це перший крок, і ця допомога буде збільшуватися в залежності від збільшення соціальних стандартів, прожиткових мінімумів на відповідну дитину. Тобто, чим краща ситуація в країні, тим краще можна говорити про допомогу, яка є системною від держави. Це позиція перша. Позиція друга, яка теж є дуже популярною і теж має системний характер, здається, з 1 вересня минулого року по всій країні є програма «Пакунок малюка», коли молодій родині після виписки з пологового будинку дається спеціальний пакунок, де є необхідні речі для малюка. Там речі, там… Багато розмов було про те, можливо, краще давати гроші. Що входить до цього пакунку? Чому важливо саме от пакунок батькам отримати? В пакунку, наскільки я міг ознайомитись, знаходяться найнеобхідніші речі, які потрібні для будь-якої дитини, для будь-якої родини, для виховання, для забезпечення особистісних. Ну, 100% зрозуміло, що ці речі використають на дитину. Абсолютно. Ці речі 100% використають на дитину. Ми, коли говоримо про якісь адресні допомоги, ми повинні також говорити про контроль і про те, щоб ці гроші витрачалися за призначенням. На жаль, коли були виплати, пам'ятаєте, на третю дитину там виплачувалось по тому курсу шалені гроші диференційовано. Так, багатьом батькам це гроші були використовували за призначенням. Але, на жаль, я мушу констатувати, що були десятки, сотні випадків, коли батьки просто ці гроші пропивали, а дитина залишалася недоглянутою. І це, на жаль, теж неправильна ситуація. Тобто, якщо надається допомога, ми повинні розуміти, що ця допомога буде спеціально саме направлена в інтересах дітей, її розвитку, її забезпечення, її життєдіяльності, а не якихось інших речей, які прямо не пов'язані. Повірте, батьки, які пропивають гроші, а дитина залишається недоглянутою, це всім відомі так, речі. Так, навіть були такі розмови про те, що наче як можливість заробити, батьки почали розглядати ось це народження третьої дитини, почали просто народжувати для того, щоб отримувати цю компенсацію. Такі випадки є. Тому, звичайно, коли ми говоримо про якусь допомогу, ми повинні говорити про, звичайно, і контроль за використанням цих коштів, тому що, на жаль, окремі випадки були зловживання. В цих речах розуміємо, що ці можливості для зловживань, вони мінімізуються. Що входить до того пакунку?
Це підгузки, це пелюшки, це особисті речі, це там певні. Звичайно, там не весь обсяг, який там може забезпечити необхідне для дитини там на рік. Ну, для молодої родини це велика допомога, насправді. Да, але це, перш за все, позиція перша. Це безповоротна допомога. Друге, там речі, які кожна пересічна родина, звичайно, використовує. Там все необхідно, там немає нічого зайвого, не потрібно. І третя позиція. Знову ж таки, ми повинні зараз говорити про фінансову спроможність держави. Звичайно, я б хотів, щоб ми могли, там, як і в інших країнах, там в Норвегії, де є фонд добробуту, фонд держави, там трильйони доларів, і кожна родина може отримати там, безвідсоткові кредити і якісь інші соціальні допомоги, чи як в арабських країнах. Ну, там трохи інша економічна ситуація. Ми маємо виходити з того, що маємо. Тому ми виходимо повинні, що абсолютно мало часу, ще декілька питань я хочу з вами проговорити, тому тільки з того питання, що маємо мало часу, зміню тему. Мене цікавить, є малятко. Це ще одна новація Мін'юсту, так? Вона практично запущена вже ця система. Це система, яка дозволяє одразу на одному сайті отримати всі необхідні довідки при народженні дитини. От реєстрація малюків у пологових будинках у Вінниці стала надзвичайно популярна. Більшість, десь 70% мам. 65. До 70% так. Реєструють дітей безпосередньо у пологовому будинку. А що це вже за нова новація, от саме електронне малятко? Які там довідки можемо отримати? Там різноманітні довідки, що стосуються і постановки на реєстрацію, і для різних соціальних виплат, які передбачають державу. Навіщо його впроваджують? Що воно полегшує людям? Ну, дивіться, у нас окремі так звані нові обличчя, нові політичні сили розповідають про те, що однією з ключових ініціатив і ключових кроків держави має бути так звана діджиталізація. Держава в смартфоні, де не треба йти до чиновника. То я їм хочу нагадати, що вже зараз в державі 125 послуг різного характеру надається в електронному вигляді. В тому числі там і по підприємству, по реєстрації компаній, по нерухомості. Там багато питань, які стосуються там міграційних послуг, паспорт, багато речей вже переводяться в електронний вигляд. І крок по е-малятку – це теж можливість доповнювати цей перелік послугами, які будуть надаватися в електронному вигляді. Але окрім електронного вигляду, звичайно, є можливість отримувати послуги в центрі надання адміністративних послуг, Open Space, ось є в Хмельницькому, є в Вінниці дуже гарний Open Space. Наскільки мені відомо, восени такий же Open Space буде відкрито в місті Хмельник і місті Могилів-Подільський. А всі інші обласні центри України також мають ось такі прозорі офіси у РАЦах, як Вінниця? Ну, є деякі міста, здається, де вже декілька таких є, де хто тільки відкривається. Вже таких open space відкрито більше 30, вони постійно відкриваються. Це пришвидшує час, нерви людям, не стоїш у черзі, так, все в прозорому вікні. Дивіться, ми з експертами рахували, що в середньому людина, яка приходить в open space по питанню реєстрацію шлюбу, по зміні імені, по реєстрацію народженню, якщо хтось не в пологовому будинку отримає. Якщо хтось отримує, також є різноманітні довідки, які потрібні для інших там служб. А середня тривалість перебування в цьому приміщенні 10-15 хвилин. Це прийти, взяти квиточок в електронній черзі, прийти до фахівця, заповнити з ним усі документи, на місці сплатити карткою банківською послугу, адміністративний збір, і отримати на руки результати, за чим туди прийшов. До цього часу, якщо б я приходив в старий ЗАГС, це було б кілька годин. Я прийшов туди, постояв в черзі, взяв квитанцію, пішов в банк в Ощад старий, де по черги були по півгодини, годину, постояв в тій черзі, повернувся туди, знову постояв в черзі і щось там отримав. Тобто ви можете порівняти 10 хвилин і 2 години, як було раніше.
Сьогодні ще одне питання, яке просто на часі сьогодні, це посилення відповідальності за сексуальні злочини і насильство над дітьми. Як ви гадаєте, на вашу думку, чи знайде підтримку цей законопроект у депутатів? На що можемо розраховувати? Адже це питання на сайті Верховної Ради в петиціях набрало, мені здається, найбільшу рекордну кількість за роки існування петицій взагалі. На жаль, дійсно, це питання досить сумно констатувати, але проблема з цими злочинами, з такими ганебними подіями, у нас є непоодинокі випадки, де ось нещодавно в Одесі, в Дніпрі затримували цих нелюдів. І відповідальність має бути абсолютно жорстка для цих. Зараз в парламенті, наскільки я знаю, найближчим часом має бути розгляд законопроєктів щодо встановлення відповідальності за зґвалтування, 15 років позбавлення волі і створення загальнодержавного реєстру осіб, які притягалися до за злочини проти статевої, за статеві злочини. Тобто такий досвід в багатьох країнах світу є, коли люди знають, що, вибачте, в тому будинку чи в тій квартирі живе педофіл. І це є правильний крок. Хоча, на жаль, з тими ситуаціями, які ми стикаємося в суспільстві, я поділяю навпаки набагато жорсткішу відповідальність за такі дії. Це щодо хімічної кастрації. Це 100% це хімічна кастрація і пожиттєві позбавлення волі. Це той мінімум, я вважаю, мінімум. Бо максимум тут може бути некоректно називати. Але це пожиттєве позбавлення волі і хімічна кастрація – це той мінімум, на який повинні заслуговувати ті нелюди, які гвалтують, вбивають дітей. Пане Ігоре, останнє питання на сьогодні. Ви є народним депутатом, як я вже говорила раніше, і я знаю, що плануєте продовжити залишитися в політиці. Чому, власне, прийняли для себе таке рішення і які із тих ініціатив, про які ми говорили, можливо, сьогодні, або якісь конкретні інші, які ви маєте, плануєте от впроваджувати далі у разі ще раз обрання у депутати? Знаєте, ось ви дуже багато згадали ініціатив, які реалізувало Міністерство юстиції. Ми в цьому питанні були однодумцями, оскільки в парламенті я очолював профільний підкомітет з питань діяльності органів юстиції. І багато законопроєктів ми напрацьовували спільно. А що я хочу і продовжувати реалізовувати в наступному парламенті, це, звичайно, питання судової реформи. Питання судової реформи і, на жаль, в тих умовах, де ми зараз живемо, і в тих ситуаціях, коли вчора відмінили там рішення по декомунізації, вчора реєструють народні депутати там одіозних представників режиму Януковича. Це все точно людям не додає довіри до судової системи. Тому, звичайно, в пріоритеті в наступному парламенті я хочу зосередити увагу на судовій реформі, на підтримці, також на захисті громадян. Це реформа адвокатури, системи безкоштовної правової допомоги. Там є напрацювання, які ми підготували, але, на жаль, не все могли реалізувати в цьому парламенті, але ті кроки і ті ініціативи, які зараз вже є напрацьованими, це той, скажімо так, фундамент, той заділ, який вже є розуміння, які ми зможемо зреалізовувати буквально з перших днів роботи в новому парламенті. Ну що ж, нам, глядачам і українцям залишається сподіватися на те, що парламент наступний буде не більш дієвий, чим попередній, те, що маємо сьогодні. Пане Ігоре, я дякую вам за участь у програмі, глядачам телеканалу «Віта». Дякую за час, який ви провели разом із нами. Ну і на цьому ставлю крапку. Зустрінемось.